Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії народний депутат попередніх скликань, екс-міністр транспорту та зв'язку Йосип Вінський та політолог Олег Саакян. Вітаємо, і найближчим часом ми говоримо про таке. Зарплати топ-чиновників. Деякі міністри отримують за місяць більше, ніж президент за рік. Україна випуститься із МВФ. Маркарова. Імпічмент Трампу розглянуть у прискореному режимі протягом 2 тижнів. Про мир, інвестиції та перспективи вступу України до ЄС сьогодні говорив Володимир Зеленський у Давосі. Глава держави бере участь в Всесвітньому економічному форумі і, відповідаючи на питання після свого виступу, глава держави заявив, що Україна вірить у завершення конфлікту на Донбасі та встановлення миру в країні. Я просто бачу велике світло попереду і впевнений, що якщо всі сторони захочуть припинити війну, вона припиниться завтра, тому що Україна її в своїй, Україна захищає свою землю. Війна на нашій території, але ми у своєму мозку, ми всі розуміємо, що ми готові її припинити сьогодні. Пропоную зразу перейти до обговорення. Власне, де частина тут в цьому виступі є піару, видавання бажаного за дійсно, а де дійсно державницький конструктивний підхід? Ну, я не почув для себе нічого нового. От, кілька тез вони були не лишні для українського вжитку. От, я маю на увазі про те, що Росія окупувала частину території, от, що в нас йде війна. От, це позитивно. І те, що ми йдемо в робимо євроінтеграцію, я вважаю, ці тези, в принципі, вони не лишні, але це для нашого внутрішнього вжитку. Тому що ті люди, які там сидять, а я прекрасно розумію, які там люди сидять, їх так на м'якині не проведеш. Да, і так, ну, я даю гарантію на 99,99%, що від цих слів, які сказав там Зеленський, от, жодного інвестора в нас не появиться. Розумієте? От, тому що ці люди прекрасно, чітко, глибоко розуміють стан нашої економіки, стан нашої правової системи, загальну ситуацію з війною в Україні. Вони прекрасно розуміють, що від Зеленського абсолютно не залежить питання війни. Абсолютно. Ну, не Зеленський починав цю війну, не Україна її починала. І не Зеленський її закінчує, а закінчує її Путін. От, перше. Друге. Тема корупції. Що би ми не говорили, ну, це ложна ціль. Абсолютно ложна ціль, яку втягнули 6 років назад Україну, забили нам всі уха. Ключова тема, проблема України для всіх розуміють, всі інвестори розуміють, ключова тема в економічної України – це тіньова економіка. Це тіньова економіка. Корупція – це похідне від тіньової економіки. Раз, і саме тому, що інвестор заходить, і він приїхав працювати в прозорому режимі, а йому кажуть, ти платиш податки всі, а рядом стоїть наш корупціонер, який ці податки не платить. Розумієте? І тоді він каже, а де ж конкуренція? Вони ж привикли працювати, конкуренція – це всім однакові правила. Раз. І так далі. Тобто, коли ми говоримо, що в нас прекрасне там графічне положення, ну, відкриваємо карту, дивимося, що наше графічне положення, воно прекрасне, коли в нас є нормальні стосунки з Росією. Тобто, це 2,5 тисячі кілометрів кордону, які відрізають Європу від Азії. Ви тут говорили про шовковий шлях. Я був один із тих, який підписував у 2008 році. Підписало 27 міністрів транспорту Європи. Один міністр не підписав. Знаєте, який? Росії. Ну, їх заїдало, бо їх трошки... Ні, тому що, шовковий шлях він вів через Україну, через 500 кілометрів Росії, через Казахстан, а зараз йде 3,5 тисячі через Росію. Зрозуміло, що це їхній бізнес. Гаразд, у нас є телефонний дзвінок, можливо, якраз до цієї теми розмови. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і коротенько ваше запитання? Добрый вечер, это пенсионер Юрий Краснодон. У меня вот такой вопрос к Винскому. Вот вы сказали, что мы оккупированы. Да. Почему меняли украинцев на украинцев? Это раз. И вот я жду, когда быстренько примут закон вот этих о фейках. Вот интересно, вы будете говорить, что Россия агрессор, если у вас не объявлена война России? Вот. Это если вы скажете, что Россия агрессор, это значит фейк будет, вас надо сажать будет. Сколько ж вы будете вот это людям украинским, которые понимают, что происходит, вот это вот
языком болтать. Мы восстали против Шухевича и Бендери. Вот и вся причина. Пане Олеже, бо ви з Донецька родом, вам буде теж відповідь проадресована, але спочатку ви. Я відповім. От. Я також не є людина, яка підтримує Шухевича і Бендеру. Але я не взяв зброю і не пішов воювати проти власної країни. Тому ті люди з Донецька, Луганська, які взяли зброю в руки, це злочинці. Є колаборанти, які пішли в найм до Росії, до Путіна, і воюють проти власної держави. Так, в них українські паспорти, нові колаборанти. До них повинно бути відношення ще жорстче, ніж до росіян. Тому що це зрадники своєї країни. Коли вони нам, Донецьки, нав'язали Януковича, якого я не сприймав, я ж не пішов з автоматом воювати проти України, бо мені не подобається Янукович. Це були вибори, демократичні вибори. Вибачте мені. А це що, були не вибори? Коли кажуть, що вибори вже два рази відбулися вибори. Гаразд. Тепер я закінчу, щоб якби було розуміння того. Про файки. А як в цій тезі цього шановного колеги вкладається окупація Криму? Яким чином? І на це питання відповість. Як вони це оправдають? Сьогодні Крим по Конституції Росії є частиною... наш Крим... Є сьогодні частиною Росії по Конституції, яку прийняла... За Крим він нічого не говорив, що слово мова за Донбас. Ні, почекайте, це єдиний комплекс. Коли ми говоримо про агресію, коли говоримо що, про окупацію, про анексію, це єдиний комплекс сьогодні. І якщо ця людина там живе і не розуміє сьогодні, що донеччани стали заручниками, мільйони людей, політики Путіна, по своє рішення своїх геополітичних інтересів, і сьогодні їх наняли, дали їм руки автомати, зробили з них пушечне м'ясо. Тому що у нас немає іншого варіанту, ми захистаємо свою країну. У нас немає іншого виходу, розумієте? В них є вихід. Вони можуть подобатися Росії, хай йдуть в Росію. В них є куди їхати, а мені нема куди їхати. Ми мусимо свою країну захищати. Тому ця риторика, я не знаю, на кого вона розрахована, ну, може вона їм подобається, а я її не сприйму ніяк. При тому, ще раз кажу, я завжди був проти етнонаціоналізму, я завжди був проти цих крайніх націоналістичних проявів, але ніхто не забороняє і Донецькому, і Хмельницькому, і Київському бути патріотом своєї країни і любити свою країну, незалежно від того, на якій ти мові розмовляєш. Але не зброю брати. Власне, пане Олеже, я би хотів теж переадресувати вашого земляка, але в зв'язку з тим, що так, як ви виходите з Донецька і... Ви там народились, виросли, і мене цікаво, сьогодні в них там відзначають сумну таку дату, це якраз, власне, розстріл цивільного транспорту в районі Донецька, Босе, де загинуло дуже багато, власне, мирних людей. І, власне, під таким кутом, що ви могли... Хвильку, у нас є телефонний дзвіночок, а потім згодом вам дамо слово. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір, я опять. Будь ласка, якраз... Він говорит, зачем мы брали оружие? Да. И не российское мы брали, а оружие добыли в трех котлах. В Изваринском это первым. Эти сказки бабушки свои расскажете. Потому что на нас... Бабушки свои сказки расскажете. Подождите. Потом я вас послушаю. На мирные митинги. На нас Порошенко послал танки. И вы говорите... Фосфорными бомбами нас обстреливали. Вы не знаете, что мы пережили. А также генетическим оружием ядерную бомбу скинули. Когда крымские автобусы, да. Подождите, да. Когда крымские автобусы расстреляли и спалили, почему вы молчали? Вот. И где ваша конституция? Которая запрещает посылать... Дякую. Конституція не ваша, а наша конституція. Вона ще чинна, дійсно, її попирали всі, кому не лінь. Але до теми зброї, просто то я пан був забув, перший що, кореспондент... Тоді прапори були російські на Донецьку, Луганську, не українські. На рівні ЛНР... На ці батьки розказують? За кого ці батьки розраховують? Дивіться, я вам зараз, пане Олеже, дам слово, але на рівні ЛНР я достеменно знаю, де вони взяли перших 2500 стволів. Вони в Луганську захопили луганський прикордонний загін. Якраз я тоді був як кореспондент в Айдарі, у Половинкіно біля Старобєльська, і якраз туди прибився замкомандира часті по тилу, якраз своєю дружиною і з мамою, який у спортивному костюмі звідти втікав з Луганська. І він сказав, що дав таку команду 4-й ночі, коли їх оточили, луганський цей прикордонний загін, а це велика частина майже в центрі Луганська, і він, власне, дав генерал, тоді він лейтенант був, чи полковник Литвин,
брат, до речі, на колишнього спікера українського парламенту. І таким чином потім їхні звідти сепаратисти дзвонили до, я був свідком розмови, до Сергія Мельничука, комбата Айдару, і казали, ти нам шукаєш зброю, бо у них не було там, добровольці були, зброї не було. Каже, ми тобі даємо, що короткі, що довгі, все по 100. Ну, по 100 доларів, чи Макарова, чи автомати. Але, пане Олеже, я, власне, до того питання, щоб ми тут не сварилися, бо тому що, розумію, це рано. Відреагують для того, щоб гради там видали, і пушки видали. Щоб не сваритися. І танки там видали шофьорам, так? Щоб не сваритися, перш за все, я був свідком всього цього. І, до речі, про басети, що згадали, дуже дякую, тому що і там не людина, не яку я особисто знав, але хороших знайомих людина постраждала якраз під час цього обстрілу. Причому цей обстріл відбувався мінами, і він не міг відбутися українським військам, просто фізично українська зброя туди не дострілює. Тому до сих пір це відкрите питання. І в мене питання і до української влади, чому це не розслідується і заочно, принаймні, ця справа не ведеться. Нехай без винних. Ми не можемо зараз притягнути когось. Але ми маємо істину показати. Чому не розслідується ця справа? Просто тому, що у нас не розслідується дуже багато справ подекуди через відсутність політичної волі, подекуди через нерозуміння системності, подекуди через невігластво банальне. Є багато причин, завершуючи корупційними, і так, як в нас зникали ті, кого мали би притягати до відповідальності, хто вже був затриманий, а потім винирювали в Російській Федерації, це також дуже серйозне питання наше всередині розібратися. Але тим не менше, якщо говорити про людей, направду, більшість людей, абсолютно більшість, вони заручники, абсолютно вірно, російських геополітичних амбіцій. Причому як в Криму, так і на сході війни, так само навіть біля Криму, ми дуже часто забуваємо, але в нас не тільки Крим анексували, а в нас ще взяли і відібрали, просто захопили низку наших вишок нафтових, газових, перепрошую. Причому в одеському родовищі, які були 100 кілометрів від Одеси в морі і 150 від Криму. Просто приплили, забрали, а коли літак український Ан-26 полетів транспортний сфотографувати, по ньому почали обстрілювати його. І там з дірками є в інтернеті всі дані. На жаль, ми розуміємо, що ці люди, вони знаходяться під тотальним пресингом. В окупації життя солодким не буває. Частина цих людей, зрозуміло, що з ради виживання колаборує. Частина свідомо колаборує. І якщо взяти так звані збройні сили на цих територіях, окупаційний контингент, зрозуміло, що він складається в великій мірі із місцевих. Але давайте кількісно візьмемо. Десь приблизно, з різними оцінками, від 30 до 60 тисяч людей в різного штибу мілітарних озброєнні, мілітарних структурах, так звані ЛНР, так звані ДНР. А населення на окупованих територіях 3,5 мільйони приблизно. Скільки це? Від 1 до 2% колаборантів. А якщо ми візьмемо з цих людей ще ту частину, яка реально стріляла, вбивала, а не просто від того, що на сьогоднішній день немає де гроші заробляти, і для людини просто немає іншого варіанту, в одному з останніх інтерв'ю, відпущених в рамках взаємного звільнення з Російською Федерацією, банально обміну людьми, утримуваними і заручниками, і бранцями, а в одному з цих інтерв'ю, я просто не пам'ятаю, кого саме, там чітко вказується, як діалог передає свій з Вертухаєм, з тим, хто охороняв його там. І він каже, ну слухай, ну я ж також це все не підтримую, очікую, коли росіяни підуть. Каже, але куди мені піти, де мені заробляти? Каже, тут я отримую принаймні 2,5 тисячі гривень приблизно. Каже, а іншого моменту, як взагалі виш... А, ні, до 4 тисяч гривень, по-моєму, навіть отримую. Іншого немає засобу заробляти. От на сьогоднішній день вік, як правильно сказати, прибиральника на вулицях, дворника, банально, він на сьогоднішній день в Донецьку впав. Це молоді люди, здебільшого. Працьовитого віку, в середнього віку. Чому? Тому що це один з небагатьох легальних способів заробити кошти, але не взяти в руки зброю і утримувати її. Це те, що підтримується. Тому що картинка вимитого асфальту, підстриженого газону, заасфальтованого тощо, вона має підтримуватись в Донецьку. І от саме в Донецьку це одна з тих сфер, яка дійсно фінансується. А нещодавно був дуже серйозне напруження на певних територіях з тим, що матері і жінки шахтарів написали своє відкрите звернення і вже збиралися в цілій низці міст виходити на акції протесту і не пускати своїх чоловіків в шахти, тому що від 6 до 8 місяців були несплати по зарплатні на окупованій територіях на шахтах. І це в той момент, рівно через тиждень, приблизно після того, як погасили борги перед працівниками так званої бюджетної сфери. Тому ті, хто є колаборанти ідеологічні, ті, хто реально зрадники, є ще серед цих навіть частина людей, хто є вимушеними колаборантами. І тут завдання української влади – дати чітке визначення і чітко пояснити людям вже зараз тут, сказавши, що, от дивіться, у ці 90% людей,
Вони не винні, вони заручники ситуації. Вони найбільше постраждали. І вони є жертвами. Да. І по ним буде політика держави як до жертв, які мають отримати всі можливості для того, щоб повернутися до нормального життя, починаючи від медичної, психологічної допомоги, завершуючи відновленням інфраструктури, відновленням їм житла тощо. Оця частина, 5-10%, скільки там, це є колаборанти, які діляться на оцей відсоток великий, там 7%. Ті, хто колаборанти, але вони не понесуть відповідальності, вони будуть амністовані. Але, наприклад, вони не зможуть обіймати державних посад, вони не зможуть балотуватися, наприклад, тощо. І оця от частина, оцей 1%, це ті, хто є колаборантами, і ті, хто понесуть відповідальність. Тому що вони не підпадають під амністію згідно з міжнародним гуманітарним правом. Це ті, хто катували, ті, хто вбивали, ті, хто і продовжуються злочини проти людяності тощо. І оці от люди, вони не відвертаться, і Російська Федерація за них, вибачте, не впишеться. Вона одна з перших, хто їх ліквідує, так само, як це було по-інше, для того, щоб не було свідків тих злочинів, які коїлися. А повірте, я зараз так само можу шановному дозвонювачу викласти просто у прізвищах і у часі, як в Донецьку, коли кого розстрілювали, як 4 мікроавтобуси з Криму прибували з екс-беркутом на 9 березня в Донецьк. Я пам'ятаю, як топори ми виймали з у парку з кущів біля того, де мітинг мав бути проукраїнський. Багато різних речей є чого згадати. Але це нехай історія потім розставить. У нас є зараз завдання того, щоб згуртовувати країну і того, щоб не створити нових проблем. Якраз на такому підході має бути примирення. Абсолютно. Має бути примирення з розумінням того, що відбулася страшна ситуація, але ми є громадяни однієї країни, і в нас є одні закони для всіх, в нас є одна конституція для всіх, незалежно від того. А злочинець є злочинець, якщо він злочинець. Він... Тобто ви припускаєте, що навіть треба було би зробити так само, як і моїх земляків на Західній Україні, амністували повністю по статтях особливо тяжких злочинів проти держави, загоблення державних установ, спалення СБУ, загоблення арсенальної зброї. Так само треба було би і амністувати і ту частину. Так. Так. Це би, я думаю, приймав. А як ви думаєте, пане Йосипе, от як людина з життєвим, не тільки з політичним досвідом, якби сьогодні президент, знаючи, яку ідеологічну основу і пропагандистську основу вкладатимуть сьогодні, власне, в мусування теми загибелі мирних людей в мікрорайоні Босе, чому б президент не міг би теж своїх, бодай, співчуття, якщо дійсно немає політичної волі до розслідування? Хоч це є різні версії, не тільки мінометний обстріл, але обстріл далекими цими артилерійськими важкими піонами. Обстрілами. 43 кілометри піон, я знаю, що це таке. Ну, власне. Да. От якби президент сьогодні таке сказав. Хочу вам сказати. Президент не може сказати, тому що він не знає, яка там була ситуація. Звісно. Він не може це сказати. Є служби допоміжні. Він не може сказати. Ви ж розумієте, що, от ви проаналізуйте ситуацію. От візьміть лінію фронту, і подивіться, де стоять наші солдати, наша армія, і де стоїть російська армія. Бо я вважаю, що російська армія. Вони всі знаходяться в містах, населених пунктах. Пам'ятаєте? Донбас взагалі густонаселений район. Ні. А наші стоять в полі. 90% в окопах в полі стоять. А чому це так? Тому що це така тактика, вибрана Росією. Згадуйте, коли брали Крим, Путін сказав, ми подивимося, як будете стріляти, як прийдете діти і жінки, і так, відкрито сказав про цю тактику. Це тактика терористів. І вони сьогодні, якщо вони дійсно боліють за своїх людей, якщо вони патріоти Донбаса, хай вони вийдуть в чисте поле, так як і наші, і зроблять перший крок, вийдемо в чисте поле, щоб мирне населення не страждало від цих подій. А що робити? От я вам скажу, ну, я не буду говорити точку, але я знаю місто, да? На околиці якого йде, по суті говоря, війна. Приїжджають люди, ставлять міномет в дворі, три рази вистрілили і з двору пішли. Що нашим робити? От як, звісно, ну, я, власне, був теж свідком. Як стріляє назу. Тобто, ми ж розуміємо, що ця підла тактика, вона сьогодні є, реалізується постійно таким чином. Ще раз кажу, я звертаюся до любого донеччана, проаналізуйте, будь ласка, де стоять війська українські, а де стоять війська російські. Російські війська 90% прикриває цю людьми, знаходяться в населених пунктах. Це ж факт. Я якби трошки теж в темі, бо тому що я був військовим кореспондентом, і я можу сказати, що власне я ж не
Бо я в якості обвинуваченого в державній зраді, і навіть на суді розповідав, що я бачив, спілкувався з багатьма добровольцями з Росії. Я бачу прекрасно, ви їх зразу видно, я такі, вони військові радники. Але я не бачу регулярних підрозділів. Але, коли я був в стрілковому, це стрілкове, це арабатська стрілка. Я особисто бачив російський триколор, там такі ГРП, газова підстанція. Угу, і можна. Там, здається, в них була мінометна рота російської, уже справді російської регулярної армії. І потім, коли я вже приїхав після в'язниці, це ще було до в'язниці, це був 14-й рік, здається, можливо, вересень місяць. І потім, коли я побачив, вже після тюрми, я вже якось журналіста-розслідувача поїхав в генічну, там ми робили журналістське розслідування про використання газу, який генічний, так званий холодомор, коли в генічну замерзають труби, бо тому, що підземні сховища в Джанкої, на території Криму. І, власне, я звернув увагу, що в Стрілковому росіяни забрали підрозділ там, і ми ж там приїхали, подивилися, ну там, ну знаєте, з української території бардак повний, і ми так все пофотографували, познімкували, ну там не було. Ну, хочу вам сказати, відповідь на вас, що ви розуміли. В Україні війська спеціальних операцій створені 3 роки назад, а в Росії вони створені 15 років. Під час контртерористичної операції в Чечні? Да. Фактично. Вже 15 років вони створені. І суть цих військ якраз полягає в тому, що вони воюють не традиційними лінейними способами, так? А вони іменно так, тобто вони ведуть війну фактично в формі терористичної структури. І в цьому суть військ спеціальних операцій. Наших я поки не бачу в роботі. Ну, але я дуже надіюся, що наші теж в кінці кінців оправдають ті гроші, які на них сьогодні ми тратимо, і ми побачимо роботу наших військ спеціальних операцій. Пане Йосипе, тому що проти лома нема прийому, крім більшого лома. Пане Йосипе, пане Олеже, в зв'язку з тим, що у вас тут точка зору, по суті, дотична, я можу собі дозволити взяти ніби як адвоката диявола, тобто взяти третю точку зору, яка теж є популярна серед населення України, а глядачі, ви знаєте, новинних каналів, вони, як правило, такі дуже продвинуті, вони соціально активні, вони цікавляться новинами, це краще, якісніші глядачі. Так от, глядачі, частина великих глядачів, вони вважають, що в Донецьку як, от, російська армія не могла би бути, бо там і без того такі випадки, як було, наприклад, в тому самому БОСЕ, вони спровокували велику хвилю добровольців. А регулярна армія, яка є в тому ж таки Криму, там Чунгар, там красний, там оті, красний Чабан, оці всі перехідні точки, так, на перешийку кримському. О, там дійсно російська армія. І я хотів би зауважити, що коли пробують, оте, як ви навіть кажете, що і я вважаю, що там теж російська армія. Ні, це ви якби вносите таке сум'яття, яке потім дозволяє критичніше ставитись і до ваших наступних думок, бо тому що всі, навіть місцеві, які нам дзвонять з непідконтрольної України території, вони прекрасно знають, що добровольці російські, радники російські, це не є регулярна російська армія в Донбасі. А про Криму, це, зовсім... Це є військовослужбовці, які служили або служать в регулярній армії, але для того, щоб відмитися в обличчі, то саме їх переводять в сили спеціальних операцій, вони йдуть туди зовсім іншими бежиками, йдуть навіть з паспортами Донецької, Луганської області. Зрозуміло, що це спецоперація. Безумовно. Тому кажу, що це гібридна війна. А я вважаю, що це дійсно спецоперація, яку проводить Росія на нашій території. Да, це тобто така це не було зрада Турчинова, зрада кулі в лоба того? Питання сьогодні до Турчинова, до Порошенка тільки полягає в тому, що за 5 років перебування при владі вони себе вели таким чином, що навіть не зуміли повністю оцю підступну, так сказати, тактику ведення війни вскрити. А хто Крим віддав? Вони віддали. Крим віддав Турчинов. Хто був президентом Слава України? Слава Богу, це нас об'єднало. Пан Олег, був Турчинов, він і віддав. Ну, розумієте, тут я погоджуся тезою наполовину, скажімо так, чому? Тому що, ну, розумієте, от людина зараз захворіла, вона з капельницею лежить, да? В неї приходять, автівку забирають і кажуть потім, ну, вона ж не захищала ж, кажуть, так в лікарні лежала, ну, в країні була на той момент революція. Розумієте? І різниця між тими, хто захоплював Донецьку... До речі, дехто вважає, тими, що це хто... було настільки революція, стільки ігнорування Конституції. Ні, безумовно, можна по-різному трактувати. Але дивіться, різниця в чому? В Донецьку, наприклад, я особисто був, коли захоплювали Донецьке МВД. Да, я поруч стояв тоді,
скажімо так, конспірологічно одягнути і так далі. Тому що захоплювали тоді спецназівці. Ну, було видно, там чітко провели, є відео в інтернеті тощо. І захоплювали, наприклад, приміщення СБУ десь на Західній Україні під час Революції Гідності. Ну, наприклад, да? Різниця в чому? Тут захоплювали будівлю під час Революції з впротиві владі, вішаючи прапор України, співаючи гімн України в Україні, захищаючи державу від корумпованої влади, яка узурпувала її. А тут заходили з триколором, георгіївською стрічкою, з прапором Російської імперії, мається на увазі монаршим прапором, цей жовто-чорно-білий, з прапором Донецько-Криворізької республіки, так званої громадської організації, яка спочатку тисячно працювала тощо, скидаючи прапор України. Зараз пам'ятаємо пана Кріщенка з Горлівки, який зараз до сих пір залишається в структурах поліції України, який тоді окривав не тощо, це знову ж таки відбувалося в моєму рідному місті, тому що я народився в Горлівці, навчався і жив. Зараз у нас є телефон. Перепрошую. І телефон він тоді, коли все навкруги оточно було, вони вдвох виключно були. І він тоді пішов і захищав прапор України. Він тоді не захищав владу. Він тоді не захищав навіть себе. Ми б зараз поговорили про реконструкторів, про Стрілкова, яким чином йому дали можливість вийти да, спокійно з Слав'янська, про зраду тодішньої верхівки і зраду, в тому числі, Грицака, який очолював нібито операцію в ДАПі. І це наші помилки, внутрішні помилки, чи неправильна політика президента, там, чи секретаря РНБО, чи прем'єр-міністра, чи Верховної Ради, ніяким чином не оправдує зрадників і колаборантів. Нас, я думаю, ніяким чином не оправдує. Хоч неправильна політика, ви дуже делікатно назвали, злочинна політика і зрадницька політика. Їх треба міняти. Телефонний дзвіночок. Нас є телефонний дзвіночок. Добрий вечір. Хто ви? Звідки ви? Ваше запитання. Добрий вечір. Будь ласка. Я хотів насчет зради вам сказати, а ви подумайте. Зрада пройшла ще раніше, коли забули заповіт Шевченка, коли він казав «учіться чужому, свого не цурайтесь». А от як почали вчитися і думати по-чужому, а про своє забули, потеряли свою сущність, от і це якраз була головна зрада. Дякую. Ну, не треба, це все мілочі, остальне. Це було не запитання, це була як репліка. Гаразд, а ми переходимо до наступної теми. Переглянути зарплатні державних топ-чиновників доручив прем'єр Олексій Гончарук. Цим займатиметься Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Промоніторять суми виплат не лише державним чиновникам, але й наглядовим радам. Нагадаю, за грудень минулого року Міністерство молоді та спорту видало зарплатні на понад 2 мільйони гривень. Перший заступник міністра Анатолій Максимчук, до прикладу, отримав виплати двічі за місяць – 157 тисяч гривень та 248 тисяч. Така сума перевищує навіть минулорічний дохід президента, бо він заробив всього тільки 208 тисяч гривень. Ми вирішили запитати пересічних українців, чи варто державним топ-чиновникам платити більше за 100 тисяч гривень. Відповіді у рубриці Артура Журбенка одним кадром. На вашу думку, чи можливо, що в сучасній Україні високопосадовці отримують більш ніж 100 тисяч гривень зарплати в місяць? Ну, я таку зарплату не отримую, я не посадовець, хоча я теж людина, яка навчалася, як і посадовці. Це дуже велика зарплата, 100 тисяч. Ні, звісно, неприпустимо. Жах. Жах. Дуже дякую. Такого не можна. Ні, в мене пенсія 2275 гривень. Дуже дякую. 50, це жах. Ні, я вважаю, що це неприпустимо. Не нормально. А ваша? Багато. Ні. Звісно, недопустимо, тому що робочі отримують намного менше, так вони працюють, а наша влада не працює. Вот, потому что дурдом в стороне творится. И также начальник Укрпочты, я работал в Укрпочте, уволился. Тоже почти 2 ляма. Вдвое больше, чем у президента Америки зарплата. Это вообще дурдом. Нет. У моей бабушки пенсия меньше, чем у меня стипендия. Мне просто хочется плакать. Спасибо у всех, кого и большая зарплата.
А мы, короче, боремся за то, чтобы купить себе еды. Ви знаєте, я вважаю, що високопосадовці мають право на таку зарплату, але хочеться побачити результати, що зроблено за кожною закріпленою, да, такою посадовою особою. Ні, не допустимо. Ні. Ні, однозначно. Ні, допустимо. Неприпустимо. Звісно, припустимо. А поясніть? Ну, високопосадовець, на нього є обов'язки високі. Повинен отримувати відповідну зарплату. Припустимо, неприпустимо. У нас дуже бідна країна, нехай піднімають економіку. Лише після того ми можемо бути думати не тільки лише про них, і про нас, і про вас, і про мене, при всіх-всіх. Сьогодні ще люди йдуть по Хрещатику. В нашій країні, так. Да. Ні. Ваша думка? Ні. Ні. Чим він краще від мене? Я считаю, что нет. Нет, да? Потому что у госслужбовца зарплата раз так 5-6 меньше. Вправді не припустимо, бо якщо, наприклад, порівнювати ту ж Норвегію, то в них ці посадовці, це якби люди, які працюють як волонтери, скажімо так. Вони отримують мінімальну зарплату, це не престижно, тобто це типово як по бажанню, по волю, по твоєму духу, і що є таке бажання працювати на народ. Ми поки якраз дивилися це вуличне опитування, бліц-опитування, ми теж між собою тут дискутували, і діапазон був від того, що це є бред російської мови, до того, що така нарозкаже, як зав'яже. Отже, пане Йоспе, на вашу думку, відкидаємо моральний аспект, а вірніше аморальний аспект цього такого карколомного збільшення собі заробітних плат у вигляді так званих дворазових, два рази в місяць премій. Давайте, які політичні наслідки для президента можна очікувати після цього, якщо він не покарає? От, до речі, ви як колишній міністр от, власне, транспорту, це завжди був якби, один з найстатусніших міністрів. Якщо могли би так у доларах чи в євро, яка у вас тоді була місячна зарплата разом з премією на руки? На руки не знаю, але начислення було десь приблизно 15 тисяч, а тоді було 3 тисячі доларів. 3 тисячі доларів? Так. І я вважаю, що це адекватно. Але я би ніколи не дозволив собі піти і просити собі зарплату. От я, будучи міністром, я би ніколи не дозволив собі, тим більше публічно, як деякі міністри. Понимаєте? Це шантрапа, це не міністри, це шваль. Як тобі не хватає, так, жіночка, дівчина, як тобі не хватає зарплати, навіщо ти пішла працювати міністром? Вона дітей не може народити, боїться дітей родити? Ну, це ж, я ще раз кажу, якщо вона ж знала, яка там зарплата. Якщо тебе не влаштовує зарплата, навіщо ти пішла на цю роботу? Тебе наняла держава України. Ну, Верховна Рада, в особі Верховної Ради України. Тобто я вважаю, що ці люди настільки професійно непригодні, настільки політично безграмотні, так? Це при тому, що я є прибічником високої зарплати для міністрів, заступників, тому що я вважаю, що мають бути самі чесні, самі професійні, самі підготовлені і мотивовані люди. Тобто ви навіть вважаєте, що вашій логіці слідувати, що мама допомогу місячну при перенародженні дитини отримувати повинна більше як 840 гривень, ніж так, як зараз? Я вважаю, що мама отримає допомогу більше, як 840 гривень, тоді, коли будуть нормальні міністри, мотивовані, що вони будуть піднімати економіку, вони будуть розвивати країну, будуть створити нормальні умови для розвитку країни, а таких людей треба знайти. А щоб таких людей знайти, їм треба дати конкурентну заробітну плату. Але має бути мораль. Розумієте? Має бути плата. Тобто, якщо люди не розуміють, якщо порахувати, нічого там вони не отримали такого особливого. Так? Якщо ви візьмете 5 місяців, вони працюють, стоп. Просумуєте все разом і поділите на 5 місяців, там не буде менше, як 80 тисяч. Давайте не так. От мені спеціально редактори роздрукували. Ну, порахуйте. Наприклад, одне міністерство тільки культури, молоді і спорту, да, так? Давай. Бородянського. Отже, за грудень
на суму понад 2 мільйони гривень. Це коли вся Верховна Рада отримує 4,5 мільйони гривень. Вони, причому, дивіться, коли сам міністр Бородянський отримав, наприклад, там 112 тисяч, так? А його перший заступник отримав в грудні 405 мільйонів, причому двічі він... Ні, які мільйони? Ну, що ви говорите? Перепрошую, 405 тисяч гривень. Які ви говорите? І дивіться, ну це... Ну я вам розказую, ви перекручуєте, ви також підігруєте, ну... Ну, ви професійна людина, грамотна людина. Ви розумієте, що ці ідіоти, замість того, щоб отримати премію щомісяця, вони отримали премію один місяць за 5 місяців. І їм премію за 5 місяців порахували в один місяць. І получилося в пік в одному місяці. Скандал. І це в людей, безумовно, визиває, так би мовити, відповідну реакцію. І мене визиває. Тільки мене визиває реакцію не то, що вони отримали таку зарплату, а то, що вони такі дурні. Що цих людей настільки низький рівень професійний, моральний і політичний, що вони навіть не розуміють. Пане Йосипе, нас дивляться люди, які в середньому можна... отримують доходи в середньому 3-4 тисячі гривень місяць. Я вам вибачайте, вибачайте. Середня заробітна плата в Україні облікована статом 10 500 гривень. А якщо додати сюди, що 50% вже в тіні... Насправді такого немає. Ще на раз практиці. Ні, давайте чесно. Все ж таки. Більше, якщо пенсіонери, які нас дивляться, а як порахувати ще в тіні, то це ще буде 15 або більше тисяч. Але ще раз кажу. Я прибічник того, що має бути прозорий, зрозумілий механізм формування оплати праці міністрів, заступників, політичної частини. І окремо чиновників. Бо державні службовці, міністри і заступники – це не держслужба, це політична фігура. А окремо в тих. Тут має бути розуміння того, які ти країні живеш, як ти працюєш, це в них має бути розуміння. А в нас з вами, як громадян цієї країни, має бути розуміння, кого ми наймаємо на роботу, не брати кого попало з вулиці, але брати людей професійних, підготованих, і цим людям треба платити нормально, щоб він не думав, де вкрасти. Раз почули вас, займатися корупцією, щоб працювати на державу. Але має бути межа моральна, да, в цих людей, які кажуть, да, я міністр, я не можу отримати більше, чим умовляється. Ну, вияснили, 70 тисяч, питання, тому що рядом люди правильно получають там 7 тисяч. Ми вирішили моральний аспект не чіпати, бо він є аморальний. Пане Олеже, політичний. Все ж таки повернемося до політичних наслідків для президента, якщо не розрулить він цю ситуацію. Я перш скажу, що по середній зарплаті дійсно ситуація все ж таки не 3, не 4, слава Богу. Абсолютно. А по пенсіонерах ситуація ганебна, по виплатах соціальних вона нижча, ніж ганебна. Але якщо взяти зарплатні, то в принципі вони трішки вищі все ж таки. Хоча різниця є між Києвом і периферією, тому, знову ж таки, в індустріальному Маріуполі, умовно кажучи, зварювальник отримує плюс-мінус 12-18 тисяч гривень. А при цьому, якщо взяти там водія тролейбусів, то по Україні на сьогоднішній день великий дефіцит їх, тому що виїхали дуже часто люди, і на ті кошти, які хочуть платити, можуть їм платити всі зварювальники в Польщі, здається, наскільки зрозумів, в Європі. Ні, не всі. Далеко. Ну, крім Маріуполя. А де взагалі підприємства, що лишилися? Через малу зарплату краще абсолютно. Там. Ні, є кращі, які там. Є частина кращі, які залишились, тому що на них тримається школа. І їм доплати, їм премії і так далі дають. Все ж таки, на кожному підприємстві тримають по декілька людей, які є, ну, які знають, що їх можна викликати, і вони зварять будь-яку трубу і зроблять шов, який пройде будь-яку комісію. Але, тим не менш, якщо говорити про підприємство, дійсно, ситуація недостатня в Україні з точки зору розвитку підприємств. Але якщо подивитися динаміку, то сьогодні от за рахунок кон'юнктури міжнародних ринків на спад промисловий. Але якщо взяти кількість підприємств і інвестицій в цю сферу, то все ж таки ми потихеньку, але розвиваємось недостатніми темпами. Я ж таки повертаю до того питання, яке здав. Політичні наслідки, дивіться, і ваш прогноз для Зеленського з цією зарплатою 405 тисяч гривень заступника міністра. А Зеленський вже почав, вибачте за нетелевізійне слово, відгрібати цю справу політичну і зрозуміло, що це по рейтингам його ударить. І це вдарить по постатях в його оточенні, хоча їх люди не так особливо знають, навіть прізвище цих міністрів, тому на вулиці навіть побачать, вони їм не скажуть в обличчя, ах, ви такі негодяї, 400 тисяч собі виплатили і от не могли тому, собі розкинути тощо, тому що просто їх не знають. Тому що всі люди чітко розуміють. Що високу зарплату отримав там не Петров Іванов, а отримав Зеленський. Бо він цих людей знайшов, він їх назначив, абсолютно. Він їх не зупинив. Ну, відповідальність. Це відповідальність на нього. І от він гарантував, це всі його люди. Да. І тут абсолютно правильно було сказано, що якщо взяти, розділити тощо, то картина така катастрофічна, хоча вона обурлива, вона загрозлива тощо. Але, тим не менш, ці люди навіть не мислили тим, що в них є політична відповідальність, і що просто з точки зору політичної відповідальності
такі кроки робити, ну, є дурним тоном. Ну, вибачте, ви платите собі дійсно всі премії під кінець року, але це потрібно бути ненормальним. Часи Януковича були мудріші і часи Порошенка? Бо, знаєте, в часи Януковича принаймні схеми малювали. В часи Порошенка навіть лінилися подекуди схеми малювати для того, щоб красти. Я вас прошу, ви саме Януковича не зрівняйте, тому що сьогодні... в часи Януковича 8% уряду були мультимільйонери. Так. Там людей, яким треба було зарплату, взагалі немає. Я дивлюся на одного тут депутата, Медведчук його фамілія, він там якісь ограничення по зарплаті міністра. Я хотів би, щоб він прожив за 45 тисяч в місяць, Медведчук, хоча б рік. Якщо говорити тепер про... тому з точки зору політичної відповідальності, просто вони тримаються не на персональній політичній відповідальності, і тому вони за неї не думають, а на політичній відповідальності Зеленського, який несе її за всю команду. Якщо говорити про зарплатні, мені здається, що правильним кроком було б, по-перше, створити прозорий, зрозумілий механізм виплати зарплат, премій тощо. Раз. Два. Прибрати цю ненормальну, спотворену, викажену логіку, коли в нас премії вищі, ніж оклади. Зрозуміло, що ними компенсують тоді, коли формально оклад там 12 тисяч гривень, умовно кажучи, 16. У чиновника топ, і йому накидують за рахунок премій. Але це ненормально. Ані зі школи, ані у школі, ані в міністерстві. Має бути чітко встановлений показник, скільки, і підіймати нормальний оклад. Для того, щоб у цій ганебної ситуації, що вислужився, прогнувся, не вислужився, утримав премію, не утримав, не було. Але ми йдемо до цивілізованих країн, а в цивілізованих країнах, ну, напевно, є різниця між міністром і простим вчителем, але ну, не така колоса. Тепер, по-третє, має бути обмежений розрив між середньою зарплатою і між граничною максимальною зарплатою. Для всіх. Умовно кажучи, 10-15 разів, можливо, ну вже так максимум. Хоча нормальна європейська історія – це десь 8-12 разів. А що робити з наглядовими радами? А що робити з Комельщиною? Стоп, це трішки інше. Давайте трішки приберемо. То підприємство. Я зараз поняв, що хочу, то скажу. Це не бюджет. Далі. Я би взяв і обмежив би відсоток державних грошей, а направду грошей платників податків. Тому що коли ми говоримо про гроші, які платяться зарплатні чиновникам, ми не рахуємо їх гроші. Ми рахуємо наші всі разом країни гроші, які їм платяться. Гроші. Ні, просто дуже часто люди плутають державні кошти, і це звучить як кошти десь там, якісь, ну вони крадуть в держави, не в наші крадуть. А те, що це гроші наші з вами всіх, тих, хто платить податки. І тоді має бути певний відсоток від грошей, які з бюджету, який може йти на оклади, на зарплатні. Тоді це може бути внутрішній відсоток всередині певного міністерства, галузі, який може йти на зарплатню. І тоді що виявляється? Виявляється, що є певний зарплатний фонд, в рамках якого ви працюєте ефективніше, збільшується бюджет, збільшиться, відповідно, кількість грошей в межах цього відсотку. Укрпошта збиткова, котрий рік підряд, а Смілянський отримує 2 мільйони. Від бюджету, від бюджету. Я тому що по окремій галузі за попередній рік Смілянський дав чистого прибутку 600 мільйонів. Абсолютно вірно. 600 мільйонів. Да. Там, і ця там людина показала себе абсолютно. Я вам кажу, як людина, яка керувала Укрпоштою. За всю історію Укрпошти Смілянський – самий ефективний менеджер. Тут я погоджуюся. І треба сказати велике дякую, що ця людина погодила йти і списати це підприємство. За 2 мільйони, так. А не рахувати його гроші. В плані ефективності, пане Смілянського. Бо це він заробив свої гроші. Але... Він заробив. Але давайте окремо. Тоді давайте таким чином, щоб тоді президент Трамп, напевно, мав би попросити в Зеленського, що він би хотів піти керівником Укрпошти, тому що це вдвічі за більше заробітної плати американського президента. Ще раз кажу, президент Трамп отримує від бюджету. Давайте розділимо. А Смілянський керівнує підприємством. Рівень відповідальності Трампа, рівень відповідальності Смілянського різний. Це зовсім інші. Слухайте, давайте хвильку, нас так примирить. Як то кажуть, щоб температура трохи спала, у нас телефонний дзвіночок, а потім продовжимо. Доброго вечора, ви в ефірі. Алло. Будь ласка, ваше питання. Добрий вечір. Будь ласка, говоріть. Я пенсіонерка з Волині. Хочу відносно меру сказати, верніше, запитати, чи не можна зробити так, щоб ніхто в нашу державу не втручався з-за кордону? Скільки в нас є розумних людей, які хочуть справді меру, які можуть досягти того, зробити все, щоб гроші були в людей, щоб зарплата була в людей, так що треба меру. І ми цього досягли, якби не втручання за кордону. Дякую. Якщо не можна так зробити, то, можливо, можна з Росії, з Білорусі когось на рівні з тими, що з Європи, теж хай би разом були, як можна з Європи, то можна з Росії, з Білорусі, може б вони краще зробили, може щось було б полковніше. Скажіть, будь ласка, мені шкода ваше наслагання, я весь час слідкую за вашими передачами. І дуже надію, що щось буде.
Дякую. Давайте не так... можна так зробити, щоб не втручали себе нас. Все. Дякую. Ну, це пропозиція. Я вже так і відповім, бо тому що у нас трошки інша тема. Але, власне, проблема в тому, що більшість оцих всіх проблем через те, що Україна, на жаль, вона не є суб'єктом, вона є об'єктом, і з об'єктом роблять, що хочуть. І тому українська влада не самостійна. Вона робить все, що може наказати якийсь невеличкий клерк десь там якомусь посольстві однієї з океанської країни. А ми зараз говоримо, власне, про те, що оці навіть в той час, коли от вас хвилюють проблеми миру, у людей, які представляють переважно тих всіх так званих соросят, їх називають, переважно грантоїдів, вони, власне, собі зухвало, я все одно продовжую тут свою тезу, зухвало накручують, і аморально, зухвало і аморально накручують собі заробітні плати. Ви мене не переконали Смілянським, але гаразд, у нас, якщо... Тому що в нас... Я дуже коротко зараз. Дуже коротко, бо у нас наступна тема. По зарплатнях чиновників. Прозоро, нормально, гранично, зрозуміла модель тощо. І державні службовці, чиновники мають отримувати достатню зарплату. Якщо б ви мене запитаєте, скільки грошей, то я б сказав, що міністр має отримувати в районі до 5 тисяч доларів, заступник міністра десь 3 тисячі доларів. Не вище цього точно. Це достатня кількість грошей, щоб прожити в Києві. Чому? Не гранично високі, тому що державна служба – це служба. Людина служить, кар'єру зростає тощо. Приватний сектор – це трішки інакша історія, і там абсолютно інші показники, і тут окремо. Ні, ну давайте таким чином. Я знаю, що коли політичні фігури, такі як міністр і заступники міністра, вони туди йдуть себе реалізовувати, власне, як... Там не для заробітки грошей йдуть. Амбіцію свою. Вони амбіції. І тому вони мали би себе, на відміну від тої Гані Новосатика, дійсно, вона презервативи не має на що видно купити, бо вона вже думає, щоб дітей їй треба як виховувати. І уявіть собі, та Гані Новосат, вона, чи там питання, чи в неї є вища освіта, чи працювала вона хоча б один день вчителькою, що вона очолює, власне, весь цей колектив. Це питання до зарплати, питання до призначень. Це зовсім інше питання. Це кадрове питання, і ми з вами погодуємося, відповідальне буде політичне питання виключно. Я хотів би ще одну репліку сказати. От, на жаль, в тому числі ви підігруєте неправильну тезу. Треба розділяти. Політичні фігури – це міністр, заступники міністрів. Це одна категорія людей. Це депутати. Це політичні фігури. В них має бути один підхід. Державні чиновники, державна служба – це буде інша. Це кадрові люди, які там мають працювати роками і так далі. Це другий підхід. Тому що міністр працює 1,5-2 роки. Знаєте, міністр транспорту в середньому працює 1,5 року. Але клерк міністерства отримує теж в середньому 10-12 тисяч в Києві. Неправда. Ні, вище. Неправда. Ну, клерк, я не говорю начальника департаменту, я говорю, просто там спеціаліст, який сидить, має свій стіл. Ще раз кажу, це неправда, зарплати підняті зараз, в тому числі і для рядових. І третя категорія – це керівники підприємств державної форми власності. Це зовсім інша категорія. Ці люди з бюджету не отримують ні одної копійки. Ці люди керують підприємствами на ринку, які заробляють свої доходи. І цих людей треба абсолютно по-іншому. І ще раз кажу, ні Смілянський, ні Коболєв самі собі зарплату не начисляють. Ну, казав Вітренко, що йому начисляє наглядова рада, яка очолює на Коболєва. А Коболєв сказав, що йому начисляє наглядова рада, де є входить Вітренко. Лохотрон такий. Їм начисляє наглядова рада, а є контракт. В контракті передбачено всі механізми стимулювання конкретного керівника підприємства по результату їхньої роботи. З показниками. І це питання не до Коболєва, не до Смілянського, це питання до Кабінету міністрів, який підписує з ними контракт. І в цьому контракті мають бути відображені ці механізми. Тоже має бути здоровий глузд. Тобто, я вважаю, що керівник підприємства, який продукує, наприклад, там, «Укрзалізниця» 3 мільярди в рік доларів, от, має отримати таку зарплату, як такий же керівник такого підприємства в Сполучених Штатах Америки, той продукує 3 мільярди доларів в рік. Тут має бути співставно, тому що ми інакше на ці підприємства не знайдемо менеджерів світового рівня. І це наша ключова проблема. Ми вгробили Україну, економіку через те, що ми ставили на підприємства людей, які платили 1000 доларів зарплату, і казали, скільки зможеш, тільки кради. І вони крали. І знаєте, я не хочу, бо тому що в мене було, теж своя точка зору, але коли мене помічник конгресмена, до речі, від демократів конгресмена, кілька місяців тому я був в Нью-Йорку, потім в Вашингтоні поїхав, і, власне, перед відвідинами Капітолію, так сталося, що він мене привіз показати хату мами Коболєва, який отримав, власне, тих 27 мільйонів, собі в вигляді премії отримав. Це тема, я думаю, для наших глядачів, а вони в основному пенсіонери, які соціально незахищені.
Напевно, їм важко буде сприйняти от, ваші аргументи. Ну, тоді я хочу їм сказати. Привести примір власний. Да? У 2008 році, під час роботи в міністерстві, ми підняли доходи підприємств галузі на 35% за рік. І ми на 35% збільшили заробітну плату працюючим за рік. І ми на 35% збільшили відрахування до бюджету, в тому числі і в пенсійний фонд. Тобто я хочу вам сказати, що тільки я, як міністр, добавив за один рік в пенсійний фонд для цих пенсій 2,5 мільярди тих гривень. Ну, Смілянський теж сказав, зухвало сказав, що 25% іде, сплачується в Америці в виді податків, а Америка потім вам допомагає джавелінами. Гаразд, ми йдемо до наступної теми. Це не зовсім теж. Нова програма співпраці України з Міжнародним валютним фондом може стати останньою. Про це заявила міністр фінансів Оксана Маркарова. За її словами, трирічна програма розширеного фінансування на 5,5 мільярдів доларів, яку погодили наприкінці минулого року, цитую, повністю її виконавши, є шанс випуститися з МВФ. Кінець цитати. Ну, взагалі, слово «випуститися», воно занадто таке еротичне, що означає випуститися, а потім піти покурити. Але в будь-якому разі, навіть якщо ми припускаємо, що випуститися – це те, що ми досить так, як розпрощаємося миролюбно з МВФ. Як ви думаєте, от, наші діти, внуки будуть теоретично зобов'язані будуть сплачувати збитки? Ну, як збитки? Власне, всі ті відсотки, та, запозичені гроші, які вже давно, як то кажуть, вкрадені і у вигляді там маєтків і тому подібне. Я прошу вас, ніхто їх не вкрав. Все, але ви скажете, як досвідчений, а ви скажете, пане Олеже, власне, як людина, яка би теж хотіла би вернутися в свій рідний Донецьк і хотіла би подарувати тим глядачам, які, ймовірно, стоять частини непідконтрольні, дивляться, щоб їм подарувати промінчик надії. Що означає для нас отаке випуститися з МВФ? Ну, дивіться, це означає те, що за прогнозами, очевидно, пані Маркарової, Україна досягне принаймні певної макроекономічної стабільності. Себто ми не будемо потребувати того, щоб ми брали взаєм ще кошти МВФ. Тобто чому? Це повністю загибне економіка, чи що ні, має настати? Ні, мається на увазі. Ми зараз в цьому році вже вийшли на рівень показників економіки, якщо ми беремо по ВВП, по зростанню тощо, на рівень довоєнний. Тобто все те, що на нас навалилося з війною, окупацією, втратою промисловості, розірванням зв'язків тощо. Ні, я маю на увазі, якщо ми беремо без окупованої території на сьогоднішній день, ні, то в нас по рівню ВВП ми, по-моєму, вже не ціна. Ну, окей, ви зараз поправите. Давайте вас буквально ще 3 секунди і далі ще пан Йосип. Але тим не менше, якщо вона говорить про це означає, що ми не будемо потребувати коштів МВФ. Якщо ми будемо потребувати коштів, це не означає, що ми вже віддамо все. Ні, ми дійсно будемо віддавати. Але кошти МВФ, вони не йдуть в проїдання. Кошти МВФ, які беруться, вони йдуть в Держрезерв, фінансовий резерв. Національний банк. Національний банк. Для того, щоб стабілізовувати курси, для того, щоб стабілізовувати економіку. Для того, щоб в нас були операційні кошти тощо, на ситуації там, валютні тощо. Тут я не економіст, для того, щоб пояснювати точно, як воно працює. Так от, ці гроші, фактично, в нас йдуть туди, а те, що крадуть, так це крадуть з бюджету. Це крадуть з грошей, з убитків, з прибутків, тощо і так далі. Переважно якраз коштів, збитків, а не з прибутки. Немає. Якби з прибутків, то ще куди б не йшло. Пане Йосипе, дехто вважає, частина глядачів наших, під словом «стабільність» вважає слово «стабілізєц». На вашу думку, коли нам лишаються тільки одні сплати відсотків, а ви замахали так головою, типу, ви що, дійсно вважаєте, що співпраця з МВФ допомогла українській економіці? Ні, якраз є один із тих політиків, який 20 років виступав проти. О, будь ласка, твої аргументи нагадайте. Тому що я вважаю, що Україна могла би сама вирішити свої проблеми, значить, в тому числі і макроекономічної стабілізації, без грошей МВФ. Але штучно, на жаль, в керівництві держави були такі політики на різних етапах, які штучно створювали проблеми, і потім ці проблеми героїчно вирішували шляхом запозичень цих грошей. Тобто, замість того, щоб не красти, вони гроші наші крали, а потім цю... А назвіть, будь ласка, хоча б 2-3 прізвища тих, які з наших тих державників, державних мужів, так, високодостойників, високочолих, які цього не робили.
того негативу, про який ви кажете. Хоча б, щоб подарувати людям надію, і в нас коротенький телефон з жіночим. Кошти МВФ не заходили в Україну при Кравчуку, і кошти МВФ не заходили в Україну при Ющенку. Дякую. У нас є телефонний дзвіночок. Я дуже прошу, на скільки хвилин, коротко. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Алло. Будь ласка, ваше запитання. У мене питання до товариша Вінського. Я хотів би його запитати. От він розказував про досягнення керівництва Укрпошти. Ви коли були останній раз в відділенні Укрпошти? Подивіться, там якщо вони ще десь залишились, то там по одному працівнику. Я дзвоню з Києва. У нас з жовтня 18-го року не доставляється поштова кореспонденція. Підписатись на видання не можна. Одержати там на оплату не можна. Треба йти на пошту. Час добігає до кінця. Халепа дійсно є. І я думаю, що халепа, вона вирішується не стільки багатомільйонними заробітними платами, нехай навіть за контрактом, а вирішується моральністю також чиновника. 10 секунд. Так, вибачаюся, дійсно, за показниками ВВП ми дійсно ще не наздогнали. Ми просто на сьогодні по темпах зростання. Фактично, ми взагалі в халепі. Ну, ви бачите, господи. Так, гаразд. Я дійсно дякую нашим гостям. Була дуже така жвава дискусія. Кожен з вас міг зробити свою об'єктивну точку зору. Нагадаю, це була програма Prime Analytica. Усі наші програми можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтеся до нас у Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. А тепер ще, до речі, і на Телеграмі. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого.